11 грудня в Смілу завітав міжнародний кінофестиваль документального кіно про права людини «DocuDays.UA». Фестивалю 20 років, але вони вперше у нашому місті. Привезли стрічку з героїнями саме зі Сміли. Сьогодні, скажімо так, неабиякий захід у нас у Смілі. Цього року 20-й фестиваль вже «DocuDays.UA» мандрівний. І в його репертуарі 20 документальних стрічок. І я дуже тішуся з того, що серед цих 20 стрічок чимало є вітчизняних фільмів або фільмів іноземних з українським контекстом. І однією з цих стрічок є фільм «Під крилом ночі» режисерки Лесі Дяк, в якому героїнями є саме мешканки міста Сміла. Я подумав, ну як же я можу, будучи в Черкаській області, не показати фільм в місті Сміла зі смілянськими жінкою і її донькою, які на сьогоднішній день є біженками, вони мешкають за кордоном. Захід проходив в партнерстві з громадською організацією «Крим-СОС», партнером агентства ООН у справах біженців та Смілянським міським центром соціальних служб. Вже другий рік ми виступаємо партнерами мандрівного фестивалю документального кіно, тому що вважаємо, що документальні фільми, вони важкі, але їх варто дивитися, тому що вони спонукають обговорення, якісь проблеми, які, наприклад, можуть бути непомітні на перший погляд. І зараз, після повномасштабного вторгнення, у нас дуже багато є родин, які живуть в розділеному стані. Частина родини живе в Україні, частина живе за кордоном, переважно жінки з дітьми. І це такий дуже незвиклий досвід. І дуже часто люди, які живуть в Україні, не знають про те, що відбувається з емоціями, з життям тих людей, хто за кордоном, і навпаки. І мені здається, що такі фільми, їх обговорення дають можливість цього такого діалогу, тому що ми всі є громадянами України, ми всі допомагаємо будувати перемогу, як тут, так і за межами. Але знайти ці зв'язки, зберегти їх – це дуже важливо, і ці фільми допомагають в цьому. Документальні стрічки – це короткий метр. Цей міжнародний кінофестиваль документального кіно про права людини показує досить складні стрічки, але з дуже важливими темами. Фестиваль щорічно проходить в Києві. Там обирають найкращі стрічки, лауреати, переможці. І потім кращі з найкращих вже мандрують, як вже казав, ближче до Дня прав людини, мандрують Україною. От ми показуємо ці фільми. Організація, яку я очолюю, це Центр правових та політичних досліджень «Дума». Ми показуємо фільми в Черкаській області і в Харківській області. Я от ще 9 грудня показував в Харкові, а сьогодні от я вже в Харкові. Наш фестиваль, у нього формат такий. Для нас обов'язково є три принципи. Наш фестиваль є некомерційний, наш фестиваль є неполітичний і обов'язково умовою будь-якої стрічки, будь-якого перегляду є те, що ми їх обговоримо. Тому що кіно наше – це є інструмент розуміння цінностей прав людини. Нам часто кажуть в освітні заклади, покажіть нам такий фільм, де було б чітко зрозуміло, оце зя, а оце нізя. Оце червоне світло сті, а оце зелене йди. У нас нема таких. У нас фільми не методичні. У нас фільми, по-перше, документальні, тобто це теж часто кажуть, зняти нереальні події. Це не зняти нереальних подій. Це є реальні події. І по-друге, це кожен фільм залишає простір для того, щоб глядачі і глядачки подумали. Тому в цьому фільмі на всі питання ми відповіді навряд чи отримує, і певен, що вони залишаться і у глядачів, і у глядачок. Ще до початку перегляду фестивальної кінострічки до живого спілкування із аудиторією у Смілі онлайн приєдналася смілянка, дівчина Олеся та її мама Світлана. Вони були героїнями документального фільму. Також записала відеозвернення до глядачів режисерка стрічки. Я дружаю насправді з вами, хоча фізично я знаходжуся в Португалії. І я записую це відео у перерві між моїми заняттями з португальської мови. Цим фільмом я хотіла вас занурити у світ ніжності дівчинки-підлітка, яку звати також Олеся, і яка пізнає цей світ дорослішою у цьому світі на тлі жорстокої великої війни Росії проти України, в іноземній державі, на відстані від батька. Саме про цю розлуку і оповідає моя стрічка. Я вам бажаю приємного перегляду. Я
Києва про царського ворога. Це в мене просто в робочій групі. Я зайшла, дивлюся куча якихось повідомлень. Дивлюся, всі почали переписку робити, що в Черкасах і що дуже зриви якісь. Ну, що це ПВО як стріляє, це ж. А, то зриви чути, так? Да? Ти ж розумієш, що стріляє, це ж автомат. Це не постановочне кіно, а просто відзняте життя. Режисерка знімала маму і доню 4 місяці у Бельгії, а вмістила деякі фрагменти у 19 хвилин. Аудиторія у тренінговому залі Центру соцслужб зібралась камерна. Більшість із присутніх героїнь фільму не знали особисто, але прийшли й ті, хто дружили, працювали разом. Дуже приємно, що ми знаходимося на перемігі всі разом. Великий привіт Смілі. Я коли побачила пост, да, я Світі відразу написала, адже ми дуже давно не спілкувалися з повномасштабним вторгненням, це точно. Але до цього ми тісно працювали як з нею, так і з Лесією. Я пам'ятаю ці наші перші майстер-класи, які ми проводили, де Леся була такою активною дитиною, яка завжди долучалася, завжди хотіла щось нового. Я не пам'ятаю жодного заняття, яке вона пропускала. І потім Свята колись спитала, є у вас щось для дорослих? Я говорю, є, окей. А де саме вона займалася, де у вас що є? Бо це ж ми знаємо, Світлана знає. А може... Ну, зараз воно трошки іншого формату, да, але раніше у нас була ініціативна група, вона намала назву «Долоньки». Це було декілька людей, які об'єдналися для того, щоб проводити майстер-класи для дітей. Тобто, ну, першочергове задоволення першочергових таких базових потреб дитини. Да. І саме на початку, у істоках цього нашої ініціативної групи, наших проєктів, да, сталася саме родина. І як в освіті написала, я настільки пригадала, да, всю ту давню історію, як ми спілкувалися, до коронавіруса дуже взагалі активно, да, як ми зустрічалися, як ми грали в гру «Світ громад». Да, ми з Юлією буквально, Юля теж тут, да, то ми буквально нещодавно згадували, які емоції, да, у нас настільки ми в темпі грали. І тут я зараз бачу цей фільм, наскільки війна змінила взагалі вашу родину. Я гадаю, що дійсно вона торкнулася кожної родини, да, але не всі родини готові про себе сказати, да, про свої почуття розповісти, да, і не просто розповісти, да, а саме от у вигляді, да, документального кіно. Я дуже люблю ці фільми. Да, вони дійсно торкають душу, вони зачастую, да, знімаються режисерами, да, без якихось там прикрас, да, а дійсно це історія про людину, про її діяльність в новій країні. Да, і мені, коли от, Леся, да, спочатку вона вдома була, потім я побачила її більш таку активну, да, що ви разом з нею. Ну, це вже та дитина, да, яку я пам'ятаю теж, да, що вона була активна, вона завжди долучалася до цього. І оцей фрагмент мені прямо аж, ну, дуже торкнувся. Ти за такі теплі, щирі слова. Я дійсно пам'ятаю, Україна, як ти вкладала в нашу дитину, мою дитину, як ми проводили час разом. Пам'ятаю, Юлі, як ми грали гру, як ми ходили в бібліотеку. Я дуже рада і щаслива. І я ніколи в житті не подумала, що ми зможемо бути героїнями фільму, які будуть показувати і в Україні, і за кордоном. Фактично, під час перегляду стрічки відбувся телеміст між Смілою і Бельгією. Живе спілкування було окремою, дуже чутливою частиною заходу. Мені дійсно пощастило бути знайомою із Світланою, і вона мене завжди вражала своєю такою внутрішньою, таким спокоєм, такою гармонією. Завжди приємно з цією людиною спілкуватися, завжди були, ну, такі спільні теми, які коли ти зустрічаєш і хочеться цю людину більше пізнавати. Також дуже приємно було бути бібліотекарем Олесі, і сьогодні, коли я переглянула цей фільм, я просто зрозуміла, на дівчата, наскільки ви круті, як так майстерно можна передати ці всі відчуття.
життя на чужині, далеко від дому, цього смутку, просто дійсно професійно. Коли зупинився фільм, я дивилася, це всі мовчали, просто якась хвилина, тому що в кожного потрібно було пережити ці почуття. І коли хтось говорить, що ті люди, які виїжджають, там їм добре, там їм спокійно, насправді ви показали те, що ніколи не буде добре там, де нема відчуття дому. І ми вам дуже вдячні за те, що ви показали, як живуть наші люди там за кордоном. Звичайно, спокійніше без тривог, але цей смуток за дому. І те, що як ви один одного підтримуєте, це дуже важливо, дуже цінно. І дякуємо за те, що ви в нас такі є. У глядачів було питання про закулісся зйомок. Чи було щось постановочне, чи навпаки, режисерка просто спостерігала за життям. Як це – жити перед камерами? Мене мама познайомила з Лесею і сказала, що ми будемо знімати кіно. Лесю з Лесею. Спочатку мені було незрозуміло, мені прицепили петличку для звуку. Я не розуміла, як себе вести. Але потім ми ще декілька разів позустрічалися, і мені стало просто все рівно. Тобто я з нею говорила, а на камеру не звертала увагу. А на рахунок церкви ми приїхали, це в церкві Український батюшка, там були всі українці. І ми домовлялися, щоб знімати фільм, нам дозволили. Тому ми так зняли. Я хотіла ще додати, що коли знімався фільм, знімався на протязі 4 місяців. І за цих 4 місяці наш режисер знайшла самі такі теплі яскраві моменти, які сподобались найбільше, бо в нас був різний стан. Був стан, коли ми не посміхалися, наприклад. І в нас були різні емоції, але вона змогла знайти саме те, побачити нас зовсім з іншої сторони, що ми інколи самі про себе не бачимо. Просто в нас були такі дружні стосунки. Я пам'ятаю, коли ми тільки приїхали, Олесі було дуже складно, і в мене були з нею дуже складні стосунки. Коли я познайомилася з режисером на одному українському заході, я сказала, що я не знаю, чи я зможу знайти підхід. Але вона поступово війшла в нашу сім'ю як друг, ми подружилися, вона постійно до нас приходила. І саме головне, коли ми перший раз летіли в Україну, вона нас супроводжувала, також була поруч з нами. Це було дуже для нас вона як друг. Як жити на чужині зараз, теж цікавило аудиторію. Ми під час війни тут переживаємо одні емоції, а біженці зовсім інші. На рахунок розлуки вона і відчуття тривоги, і відчуття смутку за чоловіком, за сім'єю, воно до цього часу є, воно і залишилося. Як ми переживаємо це? Спочатку нам дуже допоміг знайомство з Лесю, режисером. Це вона просто вплинула наше життя. І я пам'ятаю навіть той рік, перший рік, коли ми були, я навіть Пасху поклав. От мені хотілося йти до церкви. Бо я знаю, що дуже багато жінок, які за кордоном, вони цього не роблять. І я зустріла дуже багато гарних дівчат тут в Україні, в Бельгії, українок, які допомагали. Я, наприклад, танцювала, ходила на танцювальну терапію. Малювала. Так само, як Каріна приїхала до нас у Сміл зі Сходу, і вона заснувала ці долоньки, де вона віддавала свою тепло, любов діткам і дорослим. І я так само долучалась навіть на майстер-класи по малюванню з Олесією Ходом. Це дуже тяжко було її переконати піти, дуже тяжко було переконати прийняти участь в цьому. Наприклад, зйомці фільму, хоча я спочатку їй сказала, що місто, в якому ми перебуваємо, воно ніби похоже на фільми Гаррі Поттера. Це її улюблена була книжка. І вона спочатку думала, що їй потрібно грати актрису цього фільму. Вона не розуміла, що це треба бути собою, тому що легше грати, ніж бути собою. Але потім вона настільки вникла все те, що вона змогла. І тому ми знаходимо завжди щось таке – танці, малювання, інші якісь заняття, які нас наповнюють і нам дають сили. Також Світлана поділилася, що у Бельгії є спільноти українців. І це дуже об'єднує там і допомагає підтримувати Україну із чужини. Волонтери, які виїхали і допомагають, дуже багато волонтерять. Розвивається дуже українська культура тут. Наприклад, я з задоволенням пішла на концерт. Я не знаю, чи ви знаєте молодого виконавця «Як так» і «Кола». «Як так» – це хлопець, якому 18 років, моєму синові 17. І він, я сама з Західної України, з Волинської області, він співав тим сурником, мови, якою говорила, яка була селянською колись.
І я була настільки захоплена цим українським концертом, що приїжджає дуже багато різних співаків. І ми туди ходимо, вони збирають на різні... на допомогу українцям. Наприклад, мій чоловік військовий, і саме в Бельгії зібрали на дрон, щоб він міг зараз розвідкою нічною займатися. Це дуже приємно. І донька ходить в українську школу, крім школи бельгійської, кожної суботи вона ходить в українську школу. Хочу зазначити, що раніше мій брат розмовляв з українцями, які розмовляють на російській, намагався розмовляти на російській, тобто в нього це не дуже виходило, але він це робив. А після того, як він навчався саме в цій українській школі, він зрозумів, що треба наоборот розмовляти українською, щоб показувати приклад, що треба переходити на українську. І тепер, навіть коли я з кимось можу розмовляти на російській через те, що це здається крутим, він мене сварить. Старший син Світлани теж проживає з ними у Бельгії, але у нього в документальному фільмі вийшла інша роль – за кадром. Довелось оператором попрацювати. Там були кадри, де він попадав, але це вирішили вирізати через те, що вирішили зробити тільки дві головні героїні. Наприклад, коли ми зустрілися з татом, це наш брат знімав. І такий момент, там, де ми обіймаємося, а мій брат не може піти обійматися до тата через те, що йому треба знімати відео. І ми зараз з мамою дивилися, така думала, боже, як так? Він ждав цілих дві хвилини і знімав, щоб потім таки обійнятися. Ну, тому що... короткий метр, так? Да? Через те, що формат короткий метр, щоб... Так, да, це короткий метр, який фільм, ми ж подивилися 17 хвилин, і режисер сказала, що вона не може ще когось давати. Там було багато героїв, там були і моя тьотя, і дядя, і племінник, і мами. Просто режисер була частиною нашого життя, і вона приходила навіть на мій день народження. Фактично, обговорення документального фільму та телеміст «Сміла Брюссель» були довшими, ніж сама стрічка. Не могли наговоритися, було тепло, душевно. Допомогло подолати ту велику відстань, яка віддаляє Україну і Бельгію.